Розритий тротуар, покинута плитка та матеріали, робочих немає. Це один з об'єктів Ужгорода на вулиці Легоцького від перекрестя Занковецької до Богомольця. Питаємо тутешніх, де поділися працівники. Це, звісно, проблема, тому що завжди, як говориться, починається щось робити на осінь, пізню, на зиму. Думаю, що не встигають. Наступять морози і все закінчиться. Того тижня були, бачила, тепер не бачу. Така ж ситуація і у інших локаціях міста. До прикладу, облаштування прибудинкової території на вулиці Капушанській 49 почали ще весною, а трохи далі на Капушанській 155 роботи стартували в кінці літа. Ужгородці обурені, ремонти так і не закінчені, гроші на вітер. Хоча, якщо підписаний договір з підрядником, завдання технагляду перевірити і виставити штрафні санкції у випадку невиконання зобов'язань. Складається таке враження, що одна бригада працює на все місто. Кілька тижнів залишилось до закінчення сезону, коли можна і треба доробити все, що розпочати. Тому що залишати розритою вулицю чи двір на зиму – це, по-перше, економічно неефективно, тому що даремно будуть потрачені кошти, які вже там освоєні. А по-друге, це й незручності для мешканців. Політологи кажуть, що Ужгород перетворився на велику суцільну новобудову – класична технологія, яка застосовується у місті під час усіх виборів, і місцеві не виключення. Перед виборами ми бачимо завжди пожвавлення такої активності, особливо з боку кандидатів чи на посаду міського голови. Це є одна з передвиборчих технологій для того, щоб городян, виборців десь стимулювати, і чинний мер, і кандидат у мери Богдан Андрієв, який вийшов в другий тур. В цьому плані його штаб нічого нового не вигадав. Як правило, розпочаті ремонтні роботи після виборів згортаються і не доводяться до ладу. Як буде в Ужгороді, час покаже. Проте під час пандемії коронавірусу, коли у пріоритеті людське життя і підтримка медзакладів міста, постає питання доцільності таких дій.